З метою запобігання вчиненню неповнолітніми адміністративних та кримінальних правопорушень, співробітники Пирятинського відділення поліції спільно з працівниками служби у справах дітей Пирятинської районної державної адміністрації проводять спільні відпрацювання розважальних та торгівельних закладів, місць відпочинку та масового перебування молоді. У ході рейду виявили два факти невиконання батьками батьківських обов'язків. Тобто неповнолітні перебували в розважальних закладах без супроводу дорослих після 22-ї години. За минулий рік таких фактів виявлено 77. А також три випадки доведення дорослими неповнолітніх до стану алкогольного сп'яніння. З початку цього року інспектор з ювіальної превенції Пирятинського відділення поліції на профілактичний облік взяв трьох неповнолітніх за вчинення ними кримінальних правопорушень.